Це 4-та тернопільська школа. Тут перевіряють твори учасників зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. В 35-му кабінеті школи працює екзаменаторка Оксана Бурага. Насамперед маска заважає. Важко дихати, і це дискомфорт створює такий. Цьогорічна тема власного висловлювання – як можна бути патріотом, живучи поза межами своєї країни, каже старша екзаменаторка Галина Дідук. Справа в тому, що наші діти повинні, крім того, щоб розкрити тему, ще навести приклади з літератури і з історії або особистого життя. І це така благодатна тема для того, щоб можна було використати приклади з літератури, і особисте життя. У нас тим більше, що у нас на Заході, ми не знаємо, правда, чиї роботи ми перевіряємо, бо тут дуже багато російськомовних таких текстів, видно десь з Східної України. Але для нашої Західної України ця тема є досить актуальною. Спочатку ми перевіряємо червоною ручкою, а потім, наприклад, контейнер я отримала. А потім, коли ми перевірили, ми його здаємо і беремо іншої групи, що кожен має бачити свій код. І тоді зеленою ручкою перевіряють зовсім інші вчителі, які не знають, хто перевіряв цю роботу. Це вже йде перехресна перевірка. І якщо не сходяться роботи, тоді перевіряє старший ще екзаменатор третій раз. Над перевіркою творчого завдання в 4-й школі працює 7 груп. У кожній з них 10 вчителів та один старший екзаменатор, розповіла відповідальна за пункт перевірки Оксана Колянда. За її словами, отримали 5744 роботи. Перевірка може тривати тиждень. У цьому кабінеті зберігають роботи. Їх охороняють цілодобово, каже охоронник Володимир Король. Мені представляють вчителів, я знаю, які вчителі, тоді я віддаю. Ключі в мене є, я теж ключі віддаю. А ось це 5-та школа Тернополя. Це другий пункт у місті, де перевіряють роботи зовнішнього незалежного оцінювання. Тут також працює 7 груп вчителів, повідомив відповідальний за проведення ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Максимально за власне висловлювання учасник ЗНО з української мови та літератури може набрати 20 балів, каже старша екзаменаторка Майя Кондарєва. Перший тип робіт – це роботи, які не написані, тобто немає жодних позначок у бланку «Б». Звісно, вони всі оцінюються нулем балів, але дивляться його два екзаменатори і кожен виставляє свою позицію. Другий варіант, коли робота менше 100 слів, її теж оцінюють обидва екзаменатори, втручається і старший екзаменатор, кожен перелічує відповідну кількість слів і проставляє також 0 балів за всіма критеріями. Екзаменаторка Наталія Коник каже, перевірила 13 робіт. Є досить цікаві твори, де учні дуже вдало вміють підібрати приклади, аргументувати. Вже є такий особистісний власний досвід. Але вже і почалися веселинки, ось дивлюся, камінний хрест Івана Котляревського. І таке буває. У цій школі мають перевірити 5750 бланків з творами, розповіла відповідальна за цей пункт Зоряна Гуцул. Загалом у двох тернопільських школах перевіряють бланки 150 вчителів, каже відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Це досить відомі і досить якісні в підготовці вчителі української мови і літератури з категорії не нижче першої, як правило, це вчителі з вищою кваліфікаційною категорією, а також із званнями старший вчитель чи вчитель-методист. Ця перевірка триватиме в залежності від того, скільки у нас буде заповнених бланків, тобто ми не можемо цього ще знати, але ця перевірка відбувається відповідно до тих рекомендацій, які нам надіслані Українським центром оцінювання якості освіти. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.